Настав час дізнатись про актуальні новини з Закарпаття. В студії працює Світлана Комлєва. І далі мова піде про наступне. Земельні питання судяться за площу, дорожні роботи, відновлення автошляху, День юриста, нагородження з нагоди свята. Незавершений ремонт, роботи припинились, особливий урок, інспектори в гостях у школярів. За минулу добу в зоні проведення АТО бойовики 9 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Українські військові 7 разів відповідали ворогу, використовуючи весь спектр зброї, не забороненої мирними домовленостями. Унаслідок бойових дій один наш військовослужбовець отримав поранення. Йдеться в повідомленні. За час проведення АТО на сході України загинули 69 прикордонників. Про це повідомив перший заступник голови Державної прикордонної служби Василь Серватюк. Також 428 прикордонників отримали поранення, внаслідок яких 35 охоронців кордону втратили або частково втратили працездатність. Ще 5 військовослужбовців зникли безвісти. Близько 30 прикордонників, які отримали поранення, президент нагородив відзнакою за участь в антитерористичній операції. Загалом, з початком АТО відзнаки президента отримали більше 250 прикордонників. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, яким запроваджується пенсійна реформа. Про це повідомили у прес-службі парламенту. Наразі закон переданий на підпис президенту. Відповідний закон Верховна Рада, нагадаю, ухвалила 3 жовтня. Українці зможуть купити необмежену кількість страхового стажу для виходу на пенсію. Про це розповів заступник міністра соціальної політики України Микола Шамбір. За його словами, до ухвалення законопроекту про пенсійну реформу у ньому було обмеження про те, що можна докупити не більше, ніж 2 роки стажу. Але в остаточному варіанті це обмеження зняли. На сьогоднішній день мінімальний страховий внесок становить 704 гривні на місяць – це 22% від мінімальної зарплати в 3200. Але для докупки стажу ця сума множиться на 2, пояснив Шамбір і додав, що вартість купівлі 1 року страхового стажу таким чином становитиме близько 17 тисяч гривень. Також він зазначив, що мінімальний страховий стаж з 2018 року для виходу на пенсію у 60 років складе 25 років. Вже роками триває судова тяганина навколо землі в урочищі Поточок на околиці села Вільхівські Лази, що на Тячівщині. Колись люди працювали у колгоспі, що згодом став фермерським господарством. Отримали паї, обробляли їх, та коли хотіли приватизувати землі, виявилося, у ділянок вже є власники. Торік наші журналісти висвітлювали це питання, тож чи щось змінило за цей час? Дивіться у сюжеті. Чимало жителі села Вільхівські Лази працювали у колгоспі, який згодом став фермерським господарством, отримали паї, роками обробляли їх, та коли хотіли приватизувати наділи, виявилося, у них інші власники. Земельна ділянка, на яку мама працювала із 59-го року. І далі ми, діти, як подросли, в місті з мамою працювали, обробляли, обкошували, обкопували цю ділянку, здавали в колгосп проценти. І коли в 2000 році ми почали приватизувати землю, нам цирік Василь Михайлович імів відмовляти. Державний акт на право приватної власності на пай. Сертифікат на право на земельну ділянку площею понад гектар 30 соток. Витяг із протоколу із загальних зборів колективного господарства. Технічні матеріали. Пані Марія показала документи, які отримала уже її покійна мати у 1998 році. Але обробляти наділ та випасати худобу жінка не може. Вони нас тут і збивають, худобу нам б'ють. Дітей били, урожай забирають із дерев всіх, на які не мають ні документу, нічого. У них є якийсь акт, але він без кадастрового номера на фірмі. І ми так все время ходимо по міліції, по судах, і кримінал на них відкривали, але наша міліція нічого не робить. А цю ділянку в урочищі Поточок обробляли 3 покоління родини Габор. На даний час документів зробити неможливо, тому що земельний пай, який був, писана заява і земельний пай, який я мала отоварити. Вони від мене продали іншій людині, яка ніколи тут не працювала. І по даний час ми з ними воюємо і даємо судове засідання, але суд рішає на їхню користь, тому що земельний пай оформлений на фермерське господарство. Не знаю, як вони там зробили, без відома мене, без відома так, як я працювала у КСП «Зірка». І таких постраждалих від розпаювання колективного господарства майже 700 чоловік. Серед них і колишній очільник підприємства, який 20 років свого життя витратив на судову тяганину, аби відстояти своє право на приватизацію землі.
у нас повністю спотворена земельна реформа. Вона зовсім не проводилася, тому що від нас, від колективу землю було забрано. Земля видана в основному тим, які не мали жодного відношення із порушенням законодавства, зокрема земельного кодексу, без дотримання цільового призначення цих сільськогосподарських приміщень. Рік тому ми вже знімали сюжет про земельне протистояння жителів Вільхівських Лазів. Спілкувалися із колишнім землевпорядником і очільником села. Обіцяли допомогти. Не можу сказати, тому що нема державного акта, де ця ділянка розташована. Може, вона за межами населеного пункту знаходиться. Якщо за межами населеного пункту, то відповідно вони були в розпорядженні і державних адміністрацій раніше, а зараз в обласній державній адміністрації. Але ви, якщо залишите дані цих громадян, звернення, що там у них є, ми однозначно розглянемо. Пані Марія каже, після сюжету звернулася за допомогою, та, як то кажуть, віз і досі там. Ніяк не завершать. Мешканці вулиці Верді та Підупригорища в Мукачеві скаржаться на повільну та несистематичну роботу майстрів, що будують дорогу біля їх будинків. Люди кажуть, на вулиці Верді знаходиться дитяча консультація, тож мамам з дитячими візочками дійти до неї нелегко. Тож, коли чекати завершення робіт, дізнавались мої колеги. Ну що ж, думки щодо ремонту на вулиці Верді різняться. Одні стверджують, що роботи проводяться неякісно та повільно, інші навпаки робітників хвалять. Яка ж ситуація насправді, будемо дізнаватись. Близько місяця тому на прохання мешканців вулиці Верді, 6 у ефірі М-студіо виходив сюжет про міжквартальний ремонт. Тоді люди скаржились на повільну та несистематичну роботу майстрів. Тоді підрядник пообіцяв, що за 3 тижні всі роботи будуть завершені. Зараз, як кажуть мешканці, бригаду робітників замінили новою. Ті, в свою чергу, працюють до 8:00 і ефективніше. Як пам'ятаємо, на вулиці Верді розташована дитяча консультація, тож мамам з дітьми дійти до неї доводилося нелегко. Тут консультація в нас дитяча. Сидь, подивись, рядом дитяча консультація. Мамочки, добрий день, з дітьми ходять, на руках, бідні, все то, ну як? Дорогу тут зробили в першу чергу. Якщо ж на Верді прогрес у ремонтних роботах є, то мешканці на Підопригори 5 таких змін не відчувають. Ну що ж, а на Підопригори ситуація трошки гірша, ніж на Верді. Якщо там роботи дійсно тривають, щось та й робиться, то тут ми як прийшли тоді, так і зараз бачимо одну і ту ж саму картину. Робітників немає, матеріал завезений, дороги розриті. Після нашого візиту на цій ділянці змінилось лише одне – завезли матеріал для роботи. Вони почали возити, щебінь розрівняли, бо у нас тут вода була. От, щебінь розрівняли, привезли оці блоки, оці. І все. Не на камеру люди скаржаться, що ремонтні роботи на початку вулиці роблять, в той час як біля останнього під'їзду нічого не змінилось. Також згадують і план роботи, який робітники демонстрували на початку, де було зазначено, що зроблять і під'їзди, що ведуть до дитячого майданчика. Проте за півроку до них навіть не приступали. Бездоріжжя – одна з головних проблем у сільській місцевості. Чим далі селові траси та основних магістралей, тим гірша дорога. Не виключення й Тячівщина. Так, до прикладу, дістатися до села Лопухово – справжнє випробування для водіїв та автівок. Наші журналісти проінспектували тамтешні автошляхи, тож у якому вони стані – дивіться далі. Екстремальна дорога, інакше і не назвеш автошлях між населеними пунктами Тячівщини, такі як Лопухово і Ущорна. Від асфальту тут і сліду не залишилося. Ґрунтова дорога, де-не-де підсипана камінням із річки, їхати якою – справжнє випробування для водіїв та автівок. Дорога ніяк. На цій дорозі все страдає. Тяжко дорога у нас. Багато лісу ще увозить. Перегрузка чита. Треба везти до 20 кубиків. Ну, а везуть 25-30. Кубисають, що там учинять. Вроді тут у мене, що мокрий там, та вроді мають робити. Або це буде у нас, це не буде, то ще таке діло. Погані. Розбиває, але асфальт, що дивіться, які яму починаються робити. Там, вроді би, газ вдома робити. Справді, на околиці Лопухова, на річці Брустурянка, 2 міні-ГЕС. Сільський голова каже, виділили гроші на ремонт дороги у межах населеного пункту. Будівництво асфальтної дороги, в чому не було вказано, ми дали 400 тисяч на будівництво асфальту. Дорога між населеними пунктами району у підпорядкуванні облавтодора. Вони тепер лозять, а падають уверху, а потім переходять униз. А в понеділка, може, до цього, в цьому тижні, ще не знаю точно.
то там є загальний кошторис на 8 кілометрів. Бо там вони вверху роблять тепер більше кілометра. І посилали, що будуть робити там ремонт. На загальний на 8,1 кілометр на 13 мільйонів. Справді важку техніку зустріли на околиці села Ущорна. У Лопухові, сподіваються, дорожники ще цього року дійдуть і до їхнього села. А от у Хуському Рокосові дороги ремонтують капітально. Зокрема, мова про центральну вулицю протяжністю більше 4 кілометрів. Вартість робіт оцінили у 8 мільйонів гривень. Роботи вже виконані на 70%. Як пояснює місцева влада, це свого роду подарунок громаді за те, що вони свого часу пішли на зустріч інвесторам і надали дозвіл будувати на території села асфальтобетонний завод. Подробиці у сюжеті Вікторії Василенець. У Рокосові селянам пощастило, вони вже можуть проїхатися рівненькою свіжовстеленою дорогою. Власне, таку преференцію рокосівчани отримали через свою, скажімо так, конструктивну позицію відносно інвестора, який шукав місце, де би розташувати от асфальтно-бетонний завод. Депутатський корпус із розумінням поставився, змонтували сучасний, повторюся, асфальтно-бетонний завод. Ну і, власне, на сьогоднішній день практично до завершення підходять ремонтні роботи з капітального ремонту центральних вулиць села Рокосово. Зокрема, мова про центральну вулицю, що проходить майже через усе село і має протяжність більше 4 кілометрів. Про її капітальний ремонт вартістю 8 мільйонів гривень. Рокосівський сільський голова каже, до цього йшли роками, розробили проектно-кошторисну документацію, однак після постало питання, де взяти кошти. Вартість цих робіт була 9 мільйонів 300 тисяч, згідно проектно-кошторисної документації. І зрозуміло, що з наших місцевих коштів, таких якби не мала сільська рада. Кошти були виділені Кабінетом міністрів у серпні, після чого проведено тендер і ціна зменшилася на 1,8 мільйона. Вже у вересні ремонтні роботи стартували. Скільки відсотків вже відремонтували дорогу? Більше як половину. Наразі освоєно більше 5 мільйонів державних коштів. Дуже добре, що зробили нам дорогу, але тротуари, бо нам дуже треба. Діти самі ходити в школу не можуть, бо дуже рух великий. Роботу підрядники продовжуватимуть і надалі. У Карпатах добудували Бескідський тунель. Він має довжину майже 1800 метрів. Його будівництво розпочали 29 жовтня 2013 року. Наприкінці грудня 2013 року Кабмін схвалив залучення позики від Європейського інвестиційного банку у розмірі 55 мільйонів євро. Для України Бескідський тунель має стратегічне значення, оскільки цим маршрутом перевозять вантажі до західного кордону України, а також понад 60% транзитних вантажів у напрямку Західної та Центральної Європи. Він також є другим за довжиною після Лутугинського залізничним тунелем в Україні. Поблизу Тиси прикордонники знайшли пакунки з цигарками. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу Тячі у Мукачівського загону побачив 3 осіб. Невідомі швидко рухались у бік річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією. Помітивши прикордонники, вони почали тікати. В ході подальших пошукових заходів правоохоронці виявили поблизу кордону 6 пакунків з тютюновими виробами. Зловмисники мали намір переправити через кордон 3 тисячі пачок цигарок без акцизних марок. Виявлені цигарки доставили до прикордонного підрозділу. Державна служба статистики визначила найбільш оплачувані професії в Україні. Рейтинг базується на даних щодо середньої заробітної плати в Україні за підсумками 8 місяців цього року. Зазначається, що найвищий рівень заробітної плати отримують українці, що працюють у сфері авіаційного транспорту – 29 610 гривень. На другому місці за рівнем зарплат, згідно з даними Держстатистики, опинилися фінансисти та страховики – 12,5 тисяч гривень. Замикають трійку працівники телекомунікаційної сфери – 11,5 тисяч гривень. Вони захищають права та свободи українського суспільства. В Ужгороді привітали юристів з професійним святом. Урочисті заходи відбулися в обласній раді. На адресу представників ФЕМІДи лунали теплі слова, а кращих відзначили нагородами. Судді, нотаріуси, адвокати, прокурори. Завдання цих людей – дотримання законності, захист прав. Щодня нелегка праця, а з нагоди професійного дня – теплі слова. В Ужгороді вітали юристів з професійним святом. Я вважаю, що при жодних негативних тенденціях в нашій державі це покликання і це бажання допомогти у вас ніколи не пропадало. Віримо в те, що право буде спроможне в цій країні вирішити всі ці проблеми, ці конфлікти, які ми маємо.
Очільники краю, кажуть, співчувають нинішнім представникам Феміди. Адже час нелегкий, час втілення реформ. Побажати вам успівати за зміною законодавства. Самі ж працівники юридичної галузі кажуть, зміни є. І в цьому бачать позитив. Запутано, тому що поки дійдеш по цих наших законах, що треба робити, вони вже поміняються наново. Так що всі в нас закони так запутані, ну але стараємося виходити так, щоб в основному забезпечувати права людей, оцих клієнтів, котрі до нас звертаються. А на запитання, чому саме юридична галузь, кажуть, це не професія, а покликання. Цей шлях колись підказали батьки, і вже коли я поступив в 91-му році на юридичний факультет, тоді остаточно зрозумів, що це мій шлях і вибір зроблено правильно. Тоді якраз був період розпаду Радянського Союзу і початок побудови української незалежної держави. Отже, роботи була маса і в той час в Україні дуже не вистачало професійних юристів. Тому це було і цікаво, і перспективно. На завершення урочистих заходів з нагоди Дня юриста кращих правозахисників краю нагородили почесними грамотами. Україна увійшла до топ-10 експортерів харчової продукції до ЄС, що робить її одним з гарантів харчової безпеки Євросоюзу. Таку оцінку під час Київського міжнародного економічного форуму озвучила торговий представник України Наталія Микольська. За її словами, Україна стала ключовим експортером до ЄС соняшникової олії. Ми стали другими серед постачальників до ЄС вершкового масла, поступаючись лише Новій Зеландії, яка тут є світовим лідером. Також суттєво зріс експорт українського морозива, розповіла Микольська. На Закарпатті гриби ростуть навіть під снігом. Фото розмістила в мережі Facebook Алла Тернова. На Воловеччині опади у вигляді снігу зафіксували вже на початку жовтня. Однак це не заважає любителям тихого полювання ходити до лісу, бо ж грибний сезон у самому розпалі. Вчили правилам безпеки на дорогах. До учнів Мукачівської спеціалізованої школи номер 16 завітали патрульні поліцейські. Інспектори провели урок на тему «Безпечна дорога додому». Наскільки освоїли нові знання діти, розкаже Євгеній Пасічник. В гості до учнів 3-го класу Мукачівської спеціалізованої школи перших третіх ступенів номер 16 завітали інспектори управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, щоб провести урок на тему «Безпечна дорога додому». На сьогоднішній час це є дуже актуальна тема, так як дуже велика аварійність на дорогах Закарпаття та взагалі України. І тому ми проводимо такі заняття часто, зараз почастішили такі заняття. Проводимо з ними інструктажі, такі, можна так сказати. Інструктуємо їх, як потрібно себе вести на дорозі. Вони їм це дуже подобається, задають дуже багато питань. І будемо продовжити в цьому дусі, так як діти – це наше все. Патрульні розповіли, як правильно переходити дорогу, основні правила, яких варто дотримуватися під час руху, як уникнути небезпечних ситуацій. Наголосили також на важливості носіння світловідбиваючих елементів на одязі. Також треба завжди на дорозі дотримуватися правил дорожнього руху. Я бачу, що ви дійсно всі вже знаєте правила дорожнього руху основні. Ознайомили дітей і із порядженням, з яким працюють поліцейські. Зокрема, гумові кийки, кайданки та рації. У школярів виникало чимало запитань. Чому вони вирішили працювати в патрульній поліції, які види злочинів трапляються під час несення служби, та просили порад, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Дуже корисна і цікава була зустріч дітей із поліцією. Особливо важливо те, що діти показали свої теоретичні знання щодо правил вуличного руху, а також поспілкувалися з поліцейськими, дізналися, як справді працюють ці правила вуличного руху, чи дотримуються всі люди, особливо діти правил вуличного руху. Познайомилися, стали ближчими до нашої поліції, зрозуміли, що поліція нас захищає. Чимало дітей після знайомства та спілкування із правоохоронцями виявили бажання в майбутньому також поповнити ряди патрульних. Мені дуже сподобалося, що до нас приїхала поліція, вони давали нам наручники і рації. І навчили правилам дорожнього руху. Вони мені розповіли, як треба переходити дорогу. І вони розповіли, як треба поводитися біля
чужих незнайомих людей. Полісмени обіцяють, такі виховні бесіди будуть проводити в навчальних закладах і надалі. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в неділю в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Судова реформа, зміни та нововведення, нові пенсії, очікуване підвищення у пошуках гармонії ближче до природи. Це все на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.